Тому що кожен із нас має працівників найманих, які зараз сидять без роботи і роблять до нас вимоги, щоб ми відкрили руками, що ми не можемо відкрити. Тому звернулися до адміністрації, в Київ поїхали декілька автобусів і декілька людей, які теж там роблять одиночні акції з вимогою відкрити транспортне сполучення. Коли просите відкрити транспортне сполучення? Ну, як міністр інфраструктури і розвитку казав 12-го числа, ну це не здійснилося. Тому до 22-го числа карантин ми згідні, щоб нам відкрили 22-го.